Пані Ірині 79 років. 30 з них жінка страждає на цукровий діабет. Каже, пенсії вистачає тільки на ліки. Понимаете, как выхожу? Полуголодная, полу... Я вам говорю, 5 раз забирала скорую помощь. Ну что, падаешь и все. Коммунальные я не плачу уже лет 5. Не в состоянии платить. Я все деньги отдаю. Вот 5 раз забирала скорую помощь. Лежала в реанимации в 3 суток в 9 больнице. Там 3000 ушло. Тільки на цукровий діабет в Україні страждає приблизно 1,5 мільйона людей. Частина з них не в змозі оплатити лікування. Тож безкоштовні медикаменти від таких недуг кричуще необхідні, кажуть медики. Вартість лікування протягом місяця може бути від 400 гривень і до 2,5 тисяч гривень, або навіть більше, якщо у людини велика доза того інсуліну. Міністерство охорони здоров'я вже розробляють систему реімбурсації вартості ліків. Хочуть впровадити її з 1 січня. Тобто певна категорія пацієнтів зможуть за рецептом безкоштовно отримати необхідні препарати в аптеці. Буде встановлений чіткий перелік захворювань, чіткий перелік лікарських засобів, які гарантуються державою як в форматі відшкодування. Якщо пацієнт захоче з цієї програми купити якийсь більш дорожчий лікарський засіб, то він буде платити тільки різницю. Першими безкоштовно отримати препарати зможуть люди з діабетом та серцево-судинними захворюваннями, обіцяють в профільному міністерстві. Щоправда, в організації справ захисту пацієнтів занепокоєні. Мовляв, для старту проекту нічого не готово. Спершу треба скласти електронний реєстр пацієнтів. Паралельно ми працюємо над процесами IT-документообігу. Тобто ми розуміємо, що буде в перспективі впроваджений електронний реєстр пацієнтів. У Мінохорони здоров'я кажуть, на програму реімбурсації 2017 року знадобиться приблизно 800 мільйонів гривень. Але їх в проєкті держбюджету на наступний рік поки що немає. Урядовці обіцяють найближчим часом ухвалити всі необхідні рішення, аби програма стартувала вчасно. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта.